Всім привіт! Це перше Різдво в Австралії, в Тасманії в нас. Проживаємо тут 9 місяців і перший раз зустрічаємо Різдво. Це від наших друзів, цей подарок на Різдво від Гевіна і Ані Мерінгтон. Назарій зараз відкриє. Так? Він чекав, вже не знаю, днів 3 цей подарунок. Ми дуже щасливі. Давай, давай! Вау! Що там? Вау! Презент ін презент! Вау! Вау! Давай цю подарунка. Thank you very much.